я не вірив в ратифікацію рішення по Швеції, як мінімум, до Вашингтонського саміту НАТО. От я десь туди приблизно, ну якщо саміт там на липень, да, то я думав, що ну десь в червні, так би мовити, будуть схиляти Угорщину до відповідного рішення. Але схилили раніше. Ну що тут скажеш? Це говорить тільки про одне, про те, що російський вплив слабшає, і що вони рахують набагато краще і з більшим задоволенням євро, аніж там рублі, чи російський газ, чи, ну або там ще якісь преференції.